Про ситуацію на передовій ми поговоримо з одним з наших оборонців, який разом зі своїми побратимами тримає фронт на Луганському напрямку. Руслан Андрійко, боєць добровольчого батальйону «Карпатська Січ», з нами на зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю студії, вітаю глядачі. Отже, розкажіть нам, яка оперативна ситуація, які новини на цій ділянці фронту Лиман, Кремінна, Сватове? Ну, власне, сьогодні зранку повернувся безпосередньо з позиції, і тільки наш невеличкий бліндаж за кілька днів був обстріляний з СПГ, АГСу і танку. Тобто інтенсивність боїв надзвичайно велика на всій ділянці фронту. Тут недавно говорили про Бахмут, яка є нашою українською фортецею. Але ми абсолютно повинні бути свідомі того, що вся лінія фронту сьогодні є абсолютно живою такою твердиною нашої України, і кругом тривають бойові дії. І одні з таких найзапекліших якраз на напрямку Кремінної, напрямку Лиман-Кремінна, де тримає оборону наш батальйон 49-й «Карпатська Січ», де служить також багато і свободівців з різних підрозділів Збройних сил. Ми часто зустрічаємося, бійців Легіону Свободи, і вони теж це відзначають. Ну, самі судіть, концентрація ворожих сил, можливо, навіть більша, ніж в Бахмуті. Можливо, на нашому напрямку трохи краща оперативно-тактична обстановка, більш рівніша лінія фронту, але цей фронт тримається завдяки жертовності і професіоналізму української армії, яка також несе втрати в особовому складі, але ще більше, в десятки разів втрати надає ворогу, всім цим оркам, які сунуть. Тут сконцентровані на напрямку Кремінної одні з найбоєздатніших підрозділів орківської армії. Також тут використовується найновіша техніка. Це і термінатори БМПТ, це і танки «Оплот», які також фіксувалися тут. І безпілотники, ланцети. Ну, загалом зараз ще немає зеленки, скажімо так, ось цього, власне, ну, зеленого покриття, ще не розцвіли дерева. От, тому все як на долоні, дуже літає багато безпілотників, орлани, і кожен крок, він видно, його видно, і це вимагає дуже великої обережності і професіоналізму наших українських військових, які попри все окопуються, просуваються, займають нові позиції, займають висоти і намагаються не допустити саме прориву лінії фронту напрямку, на всьому напрямку від Макіївки до Діброви. Як ми бачимо, вона в основному рівна. Але ще раз повторюсь, це досягається дуже великими зусиллями і ціною життів кращих синів України. І не просто досягається, підтвердженням того є, що за даними Генштабу, Інституту вивчення війни, є інформація, що вони фактично те, що ви сказали, найбільш боєздатні підрозділи, десантні війська, морську піхоту, якраз стягнули на цей напрямок, утворивши ударний кулак, і тим не менш вони зазнали поразки, наскільки я розумію. От що вам відомо? Ви казали, що в них і сучасна модернізована техніка. Де вони її тримають? Які їхні втрати в результаті? Що вони не можуть просунутися далі? Саме так. Завдяки професіоналізму української армії і в тому числі наших науковців, новітніх дронів, аеророзвідки, тобто цього великого організму Збройних сил, який працює злагоджено і професійно, всі ці новітні зразки техніки понищені. Є доступне відео, де якраз горить цей термінатор. Працюють також і хаймарси, які знищують орківську техніку на дальній відстані. От. І, але от, сама безпосередня лінія зіткнення – це
робота відповідно дронів, танків і мінометів. І тут іде вже от справжні такі стрілкові бої. Ворог намагається атакувати, атакує малими групами, намагається просуватись, виявляти наші вогневі позиції. Але, на щастя, на сьогоднішній день вдається стримувати, попри їхні теж не можна сказати, що там якби ідіоти воюють. Там вони теж роблять висновки зі своїх помилок, там під Ізюмом, там в інших місцях. І тут уже зовсім інша тактика ведення війни від тої, яка була на Харківщині, де ми раніше стояли. І особливо вона різниця від тої, яка була під час Києва за 3 дні, коли вони просто рухались колонами, які розбивались. Тут вони діють обережніше. Але все ж таки вдається, попри їхній оцей натиск, стримувати і тримати лінію оборони рівною. Як ви відчуваєте? Тобто цей напрямок, він стратегічно був важливіший для російських підрозділів, до речі. А в чому його стратегічна важливість? Це Креміна, Сватове, Лиман? Ну, в першу чергу, це виключно, на мою думку, це така політична амбіція захопити ЛНР, ДНР з метою показати населенню РФ, що достіження якихось целей спеціальної воєнної операції, так званої. От, по-друге, є певна логіка, ну, на жаль, іде просування орків з Солідару і туди на Сіверськ, і, ну, є така імовірність, що можуть, в принципі, піти на зустріч, скажімо так, щоб відрізати сіверське угруповування. Але я впевнений, що у керівництва України, у політичного і військового абсолютно йде, є все під контролем. Сьогодні бачили президента в Бахмуті, абсолютно надзвичайно підтримує бойовий дух такі дії. От, тому я думаю, що ці плани не будуть реалізовані ворогом. Тобто, я так зрозуміла, що вони хочуть з'єднати два своїх угрупування. Те, що ви сказали, що з'єднатися на зустріч один одному піти. І тому вони намагаються проривати і атакують саме от з боку Креміної Лиман. Можливо, я не Арістович там і цей, але ми розумієте, звичайно. Ви військовослужбовець, який на фронті все це бачить і розуміє. Ви відзначаєте те, що вони, в них чисельність якби багата саме на цій ділянці, а от по техніці ви казали, що багато вже розбили. Чи є трофейні, як вже називають українці, російський ленд-ліз? Ну, весь наш батальйон, він фактично воює на трофейній техніці. На жаль, ми є стрілецьким батальйоном, якби ленд-ліз до нас не доходить, жодної там заморської техніки у нас нема, десь вона тут їздить, але вся техніка, на якій працюють наші бійці, вона здобута або в бою на Харківщині, або при вже зачистці і взятті Ізюму. І вся техніка у нас в строю виключно, скажімо так, трофейна. Як заповідав наш комбат, на жаль, царство небесне, Олег Куцин, ми ні в кого нічого не будемо просити, ми все здобудемо в бою, от, і тим будемо воювати. Пане Руслане, я так розумію, що ви маєте ще й окреме задоволення ліквідовувати ворога їхнім ж озброєнням. Я вам дякую за те, що ви знайшли час, за те, що ви нас бороните і передавайте вашим побратимам, що ми дуже вдячні. І це був Руслан Андрійко, боєць добровольчого батальйону «Карпатська Січ».